У Польщі виділять безкоштовні квартири українкам із дітьми. Центр для тимчасового проживання наших співвітчизниць, які тікали від війни, відкриють у місті Замостя, що в Люблінському воєводстві. На квартири для біженців із фондів ЄС виділили приблизно 1 мільйон євро, а муніципалітет Замостя – приміщення, в якому раніше розташовувався воєводський осередок медицини праці. Для українок підготують 10 квартир, у яких житимуть до 40 матусь із дітками. До слова, Замостя – туристичне місто з історичними будівлями, населення якого налічує 40 тисяч людей. Приймати наших біженців тут почали одразу після нападу Росії.